Пане Боже, мы с верой признаем, что Иисус Христос, який народився для нас, Деви Марии, и был замучен на крыже, присутничал в Найсвятейшем сакраменте. Дозволь нам черпать в этой Божьей крынице плоды вечного избавления. Праз Христа Пана нашего. Аминь. На початок номер 157. А вчора звячора, засвятила зора, засвятила зора, зора засвятила, свету звеселила, свету звеселила, свету звеселился, свету звеселился, Христос народился, Христос народился. В имя Отца и Сына и Духа Святого. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Эту святую мшу справую за Сергея и Катерины з нагоди 15-ї годовини суженства з подякой Пану Богу за все отриманные ласки с просьбой о дальнейшем взрастании у суженской любові, а так само за их семью. Сьогоднішня неділя, третя місяць, так звана неділя інвестиційна у числа черв'яне складення на будову. Щиро тебе вже дякую за їх. Сьогодні під час святої мши у ході це почуємо тоє, що Ісус Христос і знову об'являється. Шостого чули, що об'являється трьом володарам. У ту неділю Ісус Христос об'являється, як той під час кросту, на якому сиходить Дух Святий, а сьогодні почуємо, що об'являється у Кані Галілейській, як володар, справжній Бог. Просим, как мы так само
могли прийняти об'явлення Божого Слова, яке до нас сьогодні промовить у дорозі до ліпшого нашого життя у житті вічне, за якого ми всі покликані. Перепросим Пана Бога за наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласть эту наисвятейшую ахвяру. Сподобаемся Богу всемогутному. И нам, браты и сестры, что зграшил я вельми, думкою слова, учинком и занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вершинях Богу, А на землі покой, людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, великой хвалы Твоей, Пане Боже, Богу небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне роды народный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, я Тебя речно себе грехи и свету, змилуйся над нами, я Тебя речно себе грехи и свету, прими моление наше, яки святишь праворучайца, змилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наилучший, Иисус Христе, с Духом Святым, Хвале Отца. Аминь. молимся. Всемогутный, вечный Боже, Ты керуешь небом и землею, выслухай ласкавые просьбы Твоего народа, и одари наши часы с упокоем. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, яки с Тобою живей, владарич едности Духа Святого, Бог празуще, яки вечные. Аминь. Жених радуется невесте. Читание книги пророка Исаии. Деле Сиону не буду молчать, деле Иерусалима не супокоюся. Покой не узыти, як святло справедливости Его, и Его збавление не запалає, як походня. И убачат народы Твою справедливость, и все короли Твою славу, и назовут Тебе новым именем, якое вызначить в устны Пана. И будешь короною славы у руце Пана, и королевской диадемой на долоне Твоего Бога. Уже не скажут про Тебе, покинутый, и землю Твою не будут больше называть пустыней, але будут называть Тебе. Мое уподобание у им, а землю Твою замужней, бо Ты сподобався Пану, и земля Твоя тримає мужа, бо як юнак бере замуж дзявчину, так возьмуть себе сини Твої,
як жених радуется невесте, так узрадуется тобою твой Бог. Это Слово Божие. Поведайте между народами про славу Пана. Opowiadajcie między narodami prawa sławu Pana. Opowiadajcie między narodami prawa sławu Pana. Śpiewajcie Panu nowую pieśniu, śpiewaj Panu wся земля. Śpiewajcie Panu, sławcie Jego na imię. Opowiadajcie między narodami prawa sławu Pana. Obwieszczajcie z dnia w dzień Jego chwalenie, opowiadajcie między plemionami prawa sławu Pana, pomiędzy всеми narodami, pra cudy Jawonia. Opowiadajcie między narodami prawa sławu Pana. Oddajcie Panu plemiony narodów, oddajcie Panu sławu i moc, oddajcie Panu sławu dzielę imię Jego nada. Opowiadajcie między narodami prawa sławu Pana. Поклонитесь Пану в величной святыни, држи вся земля перед Его обличам. Кажите меж племенами Пан благодарить, и Он будет судить народы справедливо. Między narodami prawa sławu Pana. Той самый Дух уделяє кожному по особку, як жадає. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринфянам. Брати, розні є дари, але той самий Дух, розне служіння, але Пан один і той самий. Розне діяння, але той самий Бог, який робить все во всіх. Але кожному дається проявлення Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрості, другому слово познання по волі того самого Духа, іншому віра у тим самим Духу, іншому дар оздоровлення все у тим же Духу, іншому чудотворство, іншому пророцтво, іншому розпознавання духов, іншому розної мови, іншому тлумачення мови. А все це здійсняє один і той же Дух, який уділяє кожному по особку, як жадає. Це Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя. Пан покликав нас враз Євангелія, каз ми отримали славу Пана нашого, Єсуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія Павла для Яна. У той час у Кані Галілейській було весілля, і маті Єсуса була там. Był запрошений на весілля так само і Єсус, і учні Ягоныя. І коли не хапіла вина, маті Єсуса сказала йому: «Не мають вина». Отказав їй Єсус: «Жанчина, ці гэта моя або твоя справа? Jeszcze не прийшов час мой». Маті його сказала слугам: «Тое, що ён скаже вам, зробіть». Было ж там 6 каменных звонов, поставленных для юдейского очищения, якие смещали 2 або 3 меры. Иисус сказал: «Наполните звоны водою». И наполнили их доверху. И каже им:
Цяпер зачарапніце і занясіце кіраўніку весселля. І панеслі. Калі кіраўнік весселля пакаштаваў ваду, што стала віном, і не ведаў, адкуль яно ўзялося, ведалі толькі слугі, якія чэрпалі воду, то паклікаў жаніха і кажа яму: кожны чалавек падае спачатку добрае віно, а калі нап'юцца, тады горшае. Ты ж збярог добрае віно аж дагэтуль. Такі пачатак цудаў учыніў Езус у Кані Галілейскай і аб'явіў славу сваю, і паверылі ў яго вучні ягоныя. Пасля гэтага пайшоў Езус у Кафарнаум. Ён сам і маці ягоная, і браты, і вучні ягоныя, і прабылі там некалькі дзён. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Браты і сёстры, под рознымі поглядамі можна разглядаць сённяшнюю Євангелію. Я прывык заўжды тлумачыць, што там адбывалася у Кані Галілейскай, якія цуды, што здарылася, дзе там месца Марыі, дзе месца Юзафа, дзе месца вучняў і так далей, і так далей. Хто якую пасаду занимае, можна сказаць, у сённяшняй Євангеліі. Але і сёння, думаючы над Словом Божым, для сённяшняе казання пастанавіў, што паглядзім трошкі з другой перспектывы, з перспектывы самога евангеліста Яна, які напісаў гэту Євангелію. Варта сказаць на пачатак, што ёсць 4 Євангеліі. Паводле Яна Євангелія і 3 синоптычныя, якія заключаюцца ў Євангеліі Матвея, Марка і Лукаша. Толькі Ян апісвае сітуацыю, якую мы сёння пачулі, якая адбылася у Кані Галілейскай. Сённяшняя Євангелія ёсць паралелем таго, што адбываецца на Гальгоце. Хтосьці бы сказаў, у які гэта спосаб усё адбываецца. Дык вось, браты і сёстры, будзеце вельмі здзіўленыя, чым ёсць сённяшняя Євангелія у паводле Яна Апостала. Ёсць Кана Галілейская, ёсць таксама і Марыя, але Ян Апостал і евангеліст заразом у Євангелії уживає ім'я Марії ні разу, можна сказати так. Калі ёсць уточнение, ёсць толькі 2 разы, калі гаворыць пра Марію, але называе, як мы сёння пачулі, жанчына. Або дакладна, як мы ператлумачылі, невеста. Ці гэта моя або твоя справа? Чаму невеста? Бо адбываецца веселье. На веселье не может быть без невесты. Мария. И тому Иисус Христос звертается до Марии. Нет, Мария, маці, а вот невеста. Альбо, як мы сегодня прочитали, женщина. Докладно, это слово невеста, оно только на своем месте. Это есть, что кто-то тебе сказал конфликт. Нет, это никакого конфликта между Иисусом Христом и Марией не повстало. Потому что Иисус Христос говорит, кем повинна быть маці ягоная на веселю, калі мы запросим у свое жыццё. І чым ёсць гэтае веселье? Яно таксама трывае аж до моманту, калі Иисус Христос висит на крыжы. Иисус Христос висит на крыжы, и до Марии звертается и снова невеста, и показывая на Яна, вось сын твой. Затым звертается до Яна, вось маці твоя. И от гэтага моманту мы читаем, Ян узял Марию до себе. Чили, браты и сестры, у Евангелии паводле Яна тое, что отбывается на Гальготе, через сама мука и смерть, это и есть веселье. Хтось тебе сказал, як это веселье может быть? У терпении человеческих. А тому, что Иисус Христос пришел, как выконать тое, что здарилося. Поглядим, як Иисус Христос отказывая своей матери. Еще не пришел час мой. А тогда, когда Иисус Христос будет висеть на крыже, когда уже скажет, Отче, в твои руки я отдаю Духа своего, и опошнее слово виконалося, здарилося. Czyli виконав тое, до чого я прийшов. Ось Ісус Христос відкриває своє покликання, і Він його реалізує на весіллю, яким з'являється кришка свяття. І ось тут відказ на питання, чи є справжня любов, до чого вона нас примушає. Примушає до оглядності. Ісус Христос не з'являється, можна сказати,
якимсь таргачом, які торгує ласкай Божою. На гэта показывая последовательность, в яких отбывается сегодняшнее Слово Божие. Некалькі слов тому назад, докладно концом першого раздела, Ян описує, як Ісус Христос кличе перших апостолів. Гэтыя першие апостолы приходят на веселье в Кану Галилейскую. Пасля, коли они побудут на веселье в Кане Галилейским некалькі дзён, мы читаем, что они будут у Кафарнаум, а после Кафарнаум Иисус Христос пойдет у святыню. У этой святыне сядя, спляце бізун, и этим бізуном буде выгонять усіх, хто у святыні продає розные речі. И скаже, не робите з дому айца моего торговиска, czyli базару, по-нашему можно сказать. У Евангелиях поводле Матвея, Луки, Марка, гэтае здарэнне будзе адбывацца амаль за некалькі дзён да мукі Ісуса Христа. І гэта ў Евангелиях синоптичных послужит, что Иисуса Христа выдадут на смерть. Однако в Евангелии поводле Яна это звучит на сам початок. Что має быть для нас, альбо чим это має быть, яким знаком, что мы маем з гэтага для себя принять. Тож, браты и сестры, как мы у нашем житті, на якое мы уже веселье запрошення, таким весельем есть так само святая Іша, але так само и наша сім'я, яка має сакраментальний знак. Она так само з'являється весельем, бо гэта веселье триває. И оно має так само своє терпіння, своє крижі. И оно не може часами до распятия, до муки, але потому что эта мука проходит, как мы из мертвых полстали, как бы так легко не поддавались спокусам ужасного света и говорят, живи для легкости своего життя, как ты умел поднять якісь вимоги того покликання, до чого ти покликав, как не шукав вийстя з тяжких ситуацій, легких справ сучасного світу. И тому Иисус Христос на это, и Ян, евангелист, на это звертая вельми великую увагу, как мы умели принять то, что нам предписано. А нам предписано так само, как в этом веселье, отрывать то, что мы маем отрывать. Через ласку Божию. Как мы сегодня приходим. Как мы не были, Пане Боже, как на этом базаре. Пане Боже, я приду до костела, а ты мне это. Пане Боже, я помолюсь, а ты мне это. Пане Боже, я буду законом Божьей заповеди, а ты мне это. Таким способом мы развиваемся торгачами такими бабцами на базаре, пробачьте ласка за такое поравнание. Чи пан Єсус, віддаючи своє життя на крижі, придумав якусь математичну теорію, яка його обличила, чи пан Єсус сказав, добре, я віддам своє життя, але 50% землі буде християнинами. Повірте мені, буде визнавати мою присутність у кожний момент свого життя. Ні, пан Єсус не торгується з людьми. Він цілком добровольно віддає своє життя, не чекаючи взамін нічого, але тільки покладаючи надію, виконуючи волю Пана Бога. І ось у сьогоднішній Євангелії це саме. Чому є ще тут порівняння Кани Галилейської та весілля та Ісуса Христа, який висить на крижі? Пан Єсус, поглядіть, є стахи кам'яні. Чим вони з'являються? Звани кам'яні. Зван кам'яний з'являється тим, що служить для очищення. Вода з'являється криницею життя. Гэта самая вода, якая выплыла з боку праведнага Ісуса Христа, коли Ісус Христос вже дасть своє життя. Будемо читати поводле Євангелія Яна, з праведнага боку витекла вода. Вода, як здрой життя, здрой нового спojrzenia, czyli приклад хросту, який ми отримали. У старій заповіті, у гэтых звонах обмывалися. И это только было обмытие ритуальное. Иисус Христос пришел, как дать обмытие незвычайное, обмытие постоянное. Памятаете, тиждень тому назад говорю, что люди у святыни приходили не с пустыми руками, приносили штости за перепрошение за грехи свои. Эта ахвяра завжди складалася перепрошение за грехи свои. Не было ахвяри с просьбой, ну, может, все не сложить. Але тільки кожна ахвяра, яка була складена перепрошення за грехи. Перепрошення за те, що ми десь вступили в Божих заповідей, що десь не виконали ці накази і закази, які там були в этом жидовському праві. І це так само Ян апостол на це звертає увагу. Гэты стадії, які Ісус переміняє, це є
вода хросту, яку ми отримали. Але так само ведаем, что с этой воды, якая была налитая в этой воды, переменяется, Иисус Христос переменяет воду у вино. Якое вино на опошній вечері служить яко заповедь нового на отпущение грехов наших, на отмытие нас кровью воды. Иисус Христос переменяет вино, то, что самое, что здійсняется по сегодняшний день на алтарях всех свету, вино переменяется у кровь Иисуса Христа. Бо гэта самая кров так само витрісня з боку правителя Ісуса Христа, що не має дати нам надію на життя вічне. Та чим з'являється весілля, брати і сестри? У Кані Галилейській нам би так видавалося ось добре бути на весіллі, звісно, добре. Але на таким весіллі, яке тут Ісус Христос пропонує, я думаю, що ні один з нас переживає таке весілля у житті. І воно не тільки наповнено радістю, але так само і смутом. Але пам'ятайте, по кожному смутку приходить з мертвих повстання, коли я зрозумію, навіщо це все є в моєму житті, навіщо є якісь перешкоди. Це залежить від мене, чи я це буду хотіти прийняти, чи ні. Чи поглядім у сьогоднішнє Євангеліє. Були слуги, які побачили, що суд Ісуса Христа не зрозуміли пост. Суд хтось воду перемінив у вино. А апостоли у сьогоднішнє Євангеліє, Павло для Яна, не бачать чуда, а бачать щось більшого. Написано, і повірили вони у Ісуса Христа. Чи в них кого? Боскость Ісуса Христа, посланництво. Чи зроблений суд, можна сказати, що простуд хтось буде святим? Ні, бо будемо читати у посланні до Коринтян у 13 розділі. Апостол Павел напише, как я говорил языками людей и анgelов, а любови бы не имел. Я ничего не отнимаю. Как я на вот горы пересунул, а любови бы не имел. Я ничего не отнимаю. И так далее можно было бы менять. Как я имел все золото и бриллианты свету, а любови не имел. Я ничего не имею. Братья и сестры, история справедная, яка відбулася. Королева Кракова Ядвіга, яка була королевою Польщі, була вельми багатою у своєму владанні, постановила побудувати костел у Кракові. Коли будувала костел, так історія говорить, що вона вийшла з замку королевського на Вавелі і пішла поглядіти. Ідучи по дорозі, споткала одного працюючого, будівника, можна сказати, строїтеля. Убачила, що він не смуткує. Підійшла до його і запитала, чого ти смутний? Ми ж будуємо святиню для пана. А він почав говорити про свої тяжкості і трудності. Я маю сім'ю, я маю шмат тяжкості, пробую заробити якісь гроші, щоб тримати свою сім'ю, але цієї праці, яку я виконую, цієї заробітка, недостатково, щоб забезпечити свою сім'ю. Але королева Ядвіга, довго не думаючи, поставила свою ногу на камень, своего полотенка взяла золотую прашку и дала этому будовнику. И говорит, тримай, тобі гэтага повинно хватить, как забеспечить твою семью до конца життя. И он отрымал ее. Але его задивила не эта золотая прашка. Коли королева Ядвіга зняла свой год с этого камня, на якую поставила ногу, и он зауважил, что там отбилася стопа королевы. А вот сам себе сказал, ось гэта буде святая. Браты і сестры, гэты камень по сённяшні дзень знаходзіцца ў Кракове, у касцеле Кармаліцкім, там, де яго можна наблюдаць. Гэта ёсць здание, памятка того здання, якое адбылося. Але чи королева Ядвіга, дзякуючы гэтаму, стала святою? Не дзякуючы гэтаму стала святою. Не ведаючы, ведаеце, яна ў сваём багаці продавала все свои маёмасці. И она нават отдала свой берло, якое нам берло, золотое берло. Сказала, как ее выразили из дерева, не деревянное, свою корону отдала золотую. И так само попросила, как ей выразили из дерева корону. И находила с этой деревянной короной и с этим берлом. А это все ахвяровала, как дать развой. И у Кракове, дякуючи этим маёмастям, и нас ахвяровала, как побудовали Ягеллонский университет, який можна глядеть по сьогоднішній день. А може хто-нибудь з ваших дітей, або там кавунків, може в ньому учиться і вірить. Ну, дякуючи чому я
стала. Чому? Любов серця чоловіка не дозволяє, щоб чоловік зациклився на добротах этого світу, а каб бачив принцип чогось більшого. І Ян, апостол, пробачте, коли ласка, у сьогоднішній Євангелії у Кані Галилейській описує таку саму любов і про її саму любов. Просим, как и мы в нашем житті умели отгукнуться на Божию любовь, яку Пан Бог нам дає, как мы поверили в то, что Бог хочет переменить нас, и как мы скористались этого веселья, в якому сьогодні знаходимося. Как мы не были, як бабки на ринку, чогось купити або продати чи прийшли, але як ми знайшли, убачили справжню любов, ту саму, яку Ісус Христос початок дає у Кані Галилейській, а вершина її об'являється на крижовому шляху і на крижі, на троні, звичайному троні Божого Благодатства. Амінь. Віру в одного Бога, а ім'я одного. Творителя неба и земли, и всего важного и неважного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светлого от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, сошел с неба и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрижованный так само за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, подле Писания, и взошел на небо, садить праворучие Отца, и знов прийде у хвале, судить живых и померлых, и его благодарству не будет конца. Веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, верни за Отца и Сына покой, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовляв раз пророку. Веру в один святый католический апостольский костел, признаю один вопрос для отпущения грехов и шагаю воскрешение померлых и життя вечного в будущем свете. Бог показывая нам про Иисуса Христа свою любовь, внесем до Его наши просьбы. За повсюдный костел, обвещающий Евангелие Христа у свете, и ввел людей до познания правды, просим. Выслухай нас, Пане. За керівників держав, які належним чином оцінювали і підтримували християнські коштовності, просим. Выслухай нас, Пане. За батьків, які вирішили охрестити своїх дітей, щоб вони не забували так само про їх релігійне виховання, просим. Выслухай нас, Пане. За Сергея и Катерину с нагоды 15-й годовины суженства с подякой Пану Богу за все отриманные ласки с просьбой помножения любови, а так само за их семью терпущим. Выслухай нас, Пане. За нас, удельников этой святой мши, как черговый литургичный период наблизил нас до Христа и до наших ближних просим. Выслухай нас, Пане. Добрый Боже, выслухай наши молитвы, как мы были верны Твоим заповедям и свидетели о Твоей любови властным прикладом праз Христа, Пана нашего. Аминь. Верую, Пане мой, все мое житье, и терпение Твой, нас завсёды, это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная. Тебя верую, Пане мой, все мое житье, и терпение Твой, нас завсёды, это мое сердце погляди, Ты любовь моя, одиная.
как мою и вашу офяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему костелу святому. Panie nasz Boże, dopоможи нам godno udzielniczyć w tych świętych tajemnicach. Pochwalimy składają eucharystyczną ofiarę. Zdійсняется справа нашего откупления, раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. Угоду сердце. Узносим до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Она это и справедливо. Справедливо и справедливо, слушна и славоведна, как мы завсёды и всюди тебе складали подяку. Пане святый Ойче, всемогутный вечный и Божа, раз Христа Пана нашего. Богом зликости до грешного человечества, до родича Санты Марии, брат свою муку за крыжи изволил нас от вечной смерти, а брат свое смертных восстание дал нам вечное житье. Тому с анёлами, арханёлами, изучими святыми, мы обвещаем Твою хвалу, разом зими ускликаючи. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна высшая, благословенный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна высшая. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму у еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Освяці гэтыя дары на Твою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. Он, коли добровольно выдал себе на муки, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, ломал и раздавал своим учням кажучи. Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Podobnym czynom po wieczery wziął kielich, znał Tobie podziaku składaючи i podał swoim uczniom każuczy. Bierzycie i picie z jego uśnie, bo to jest kielich krwi mojej nowego i wiecznego zawietu, jaka za was i za mnogich będzie prolita, dla odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обвещаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего приступа. Wspominający śmierć z mертвых powstania Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękujący, że uczynił nas godnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Pokorna modlę Ciebie, как усіх нас, приймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаля его любови, разом с Папом нашим Францишком, Біскупом нашим Юзефом і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про усіх, хто в ласці Твоєї обійшов з этого світу
i dozwolił ubaczyć światło oblicza Twojego. Prosim Ciebie, zmiłuj się nad усіми nami, как мы заслужили удел życi wiecznym, w jedności z Najświętейшей Bogorодицей Panной Maryjой, со świętym Józefem, jej obrannika, со świętymi apostolami, świętym Archaniołem Michałem, благословенным księdzом Bronisławem Markiewiczem i усіми świętymi, jakie z pradwieku podawali się Tobie, как z nimi i my chwalili i prosławiali Ciebie wraz Syna Twojego, Jezusa Chrysta. Raz Chrystus, Chrystom i ukryć Ciebie, Tobie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia Waszana i chwała, razu Ciebie i wieczny ja. Молимся до Отца Небесного, як нас научил Иисус Христос, Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избав нас от злого. Просим Ciebie, Panie, zbaw nas od всего złego, daj łaskawa upokoju dni наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольные от греху и захованы до всякого неспокою, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Твое владарство и мощь и хвала на век. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim supokoj, bakidaju wam, supokoj mój daju wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodnie z Twojej woli, a daryć Jego supokojem i jednością, jaki żyjesz i władajesz na wieki wieczne. Supokoj Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. Передайте ближнему знак супокою. Богу Божий, який береш на собі грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на собі грехи світу, а дари нам супокой. Ось бараnek Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечерю Божию. Аминь, как ты пришел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Номер 159. Зорка Вифлеемська над землею сяє, радостную вестку людям обращает. Не спи, обудися, Христос народился, с неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос
будем веселиться. Неси Божий, наблюдайся, подарила счастье, Бог народился. Не спи, обудися, Христос народился. С неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился. С неба радость промянится, будем веселиться. Стань же не спозднися, привитай дитятка, до життя очнися, Беларуси братка. Не спи, обудися, Христос народился. С неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился. С неба радость промянится, будем веселиться. Номер 164. Як прибігли пастухи у Бетлеєм, заспівали пісню, що і ми п'яємо. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокій на землі. Слава на вишинях, слава на вишинях, і спокій на землі. И с покорой кланялись все ему, отдали пашаму Богу нашему. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Обрастил ангел святый отсюда там, неведомых на земле ранее людям. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. И несут анёлы виновату там, глядя зяти и Марии из Юзапа. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Слава на вышинях, слава на вышинях, и спокой на земле. Молимся. Ани наш Боже, наполни нас духом Твоей любви и в Твоей добрыне всезнаю сил, свободы и по силе одних хлебом небесных, раз Христа Пана нашего. Аминь. Во второк 21 студня Успавін Святої Агнешки, Панни і мучениці, 24-го Успавін Святого Франтишка Сальського, біскупа і доктора Костьола, і 25-го у суботу свято навертання Святого Павла Апостола. В нашей парафии тривають колядные отметины, это передусім молитва и благословление, освячение домов и квартир. Так само махчимость розмови со святаром.
Падчас адведзін стол павінен быць засланы белым абрузонаю крыж, свечка, Біблія і асвечаная вада. Записываться можно у закрысты, старейшие особы и тех, кто может захочваем записываться у тягу дня. 2 лютого, паводле традыцыі, пасля святой імшы о 12 гадзіне, в нашей парафии отбудется фестиваль, присвеченный успомину благословленного Бранислава Маркевича. Захочваем до чыннага удзелу. Можно заспевать колядку, прочитать вершик, зіграць на инструменте, або вершик о благословенном Браниславе Маркевиче, або на тему колядкаў. Маркевич, основальник михаильских супольностей, записываться можно у гурта Михаэльки або в закрыстыі. З 21 по 29 снежня будзе адпраўляцца навенна перад успамінам благословенного Бранислава Маркевича, айца-заснавальніка нашага ордена. Сённяшняя неделя інвестыцыйная, ахвяры складзеныя предназначеныя на будову. Дзякуй за складзены дар сэрца. Припоминаю, что в нашей парафии трывае катахеза. Дякую за ахвяраванне, за спеў яправу літургічную, за прыбіранне капліцы, катехатычнай залы і тым, хто дзежурыў. Памолюся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, іменіны, юбілеі, хто чакае нарадзіў дзяцей, за Сергея і Кацярыну і іх сям'ю, за ўсіх тых, хто прымае нас па калядных адведзінах, за дабрадзею ахвярадаўцаў нашай парафіі, а таксама аб новых дабрадзеях будаўніцтва санктуаря Божай міласэрнасці за нас. Даручаючы кожнага па асобку апецы Маці Божай Ружанцовай тваёй абароне аддаёмся. Святая Богородица, у наших потребах не поморчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословенная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поедай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Добре, что вы есть, что приходите. Примите Божие благословение, нехай нас наполнит справдной радостью и спокою в этой Кане Галилейской, на якой мы все разом с вами запрошены. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляет Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите у супокою Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангел Михаил, Прирожи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божою, скинь у пекла шатана і інших злих духов, які нас будуть снують по світі. Аминь. Сторонка номер нема. А вчора з вечора. А вчора з вечора засвятила зора, засвятила зора, зора засвятила, зора